Разом станемо, ні? Так. Андрійко, покинеш себе теж? Сьогодні в нас в семінарі дуже радісна подія. Ми вітаємо наших братів-семінаристів, які отримали сьогодні духовний одяг. Хочемо їм бажати, щоб вони були такими, як отець єпископ казав в проповіді. Були тими людьми, через яких Господь доходить до них, а вони дають людям Бога такою правдивою сикуморою, на які вони входять. Надіємося, що наші брати завжди будуть вірні цьому і будуть гідно носити цей одяг духовний, а тим більше будуть показувати своє свідоцтво в цьому світі всім іншим людям, які бажають цього і потребують. Що для вас означає цей одяг, так? Що ви отримали сьогодні, і як ви переживали, готувалися до цього дня? Що ви очікуєте взагалі від того одягу, що вам дасть? 4 роки. Через 4 роки, рівно 4 роки тому, коли ми прийшли в семінарію, тоді ми ще навіть не думали про те, що колись будемо ходити в сутанах, але вже сьогодні ми в них. І дякуємо за це Богові, дякуємо нашим вихователям, дякуємо отцям єпископам, дякуємо всім нашим родинам за те, що вони з нами присутні і можуть розділити з нами цю велику Божу радість, Божу благодать, якою Він нам вділяє. Також дякуємо всім за молитву, ми її відчуваємо на кожен день. Дякуємо вам.